Доброго ранку! Сьогодні я познайомлю вас з коліусом, яскравою квіткою, яку ще в народі величають кротон бідняка, тому що вона набагато дешевша, ніж кротон, а також не така вибаглива, а іноді її забарвлення яскравіше, ніж у кротона. Яскравість кольору залежить від різновиду коліуса. Вони бувають різнобарвні, також форма листячка дуже різна. Різниця по формі і по окрасці. Щоб була яскрава і пишна крона, ми повинні постійно прищіплювати цю рослинку. Прищіплювати десь 3-5 сантиметрів верхівочки. Коліус дуже полюбляє м'яку воду. Тож з весни по осінь ми підживлюємо, поливаємо, зрошуємо тільки м'якою водичкою. Зрошуємо і поливаємо один раз на день влітку. Поливати коліус навесні та восени потрібно раз в 3-5 днів. Підживлюємо коліус спочатку азотним добривом, а потім калійним і фосфорним. Чому азотним? Щоб наростала така гарна крона. Калійним і фосфорним, щоб була яскравість, і також для того, щоб квітка зацвіла. Пересаджуємо коліуси навесні, коли вони відпочили. В зимовку вони входять десь на початку жовтня-листопада. Листячко поступово починає відпадати, сонця мало, яскравість притухає і листя опадає. Залишаються тільки стебла. Ставимо взимку коліус на світле місце і трішки зрошуємо і даємо можливість відпочити. Навесні коліус переносимо на сонячне місце, пересаджуємо в новий субстрат, при цьому радикально обрізаємо. Черешки, які залишились після обрізки, ми підвялюємо і укорінюємо. Якщо у вас дуже багато сонця на балконі, а також в саду чи на подвір'ї, я рекомендую вам коліус. Невибаглива, дуже яскрава рослинка, яка буде радувати вас з весни по осінь. Всього доброго!